Національний відпочинок для переселенців «Молодь» з 5 областей України відпочиватиме у Грузії. 25 внутрішньопереміщених осіб віком від 18 до 25 років відпочиватимуть у таборі майбутнього. Хто є організатором проєкту, з якою метою організовується така допомога та хто саме зможе відвідати закордонний курорт? В гостях відкритої студії керівник підгрупи «Мінтот» по житлу, реституції і компенсації Олеся Цибулько. Мене звати Андрій Плохотнюк, я вас вітаю. Доброго дня, пані Олеся. Доброго дня. Отож, бо 25 осіб відпочиватимуть у Грузії. Нам відомо, що діти, юнаки, молодь з 5 областей України, ну, зокрема, йдеться, що з Донецької та Луганської. Які ще 3 області? Харківська, Запорізька, Дніпропетровська. Ага, а чому саме ці 3 області? Тому що прилеглі? Так, тому що прилеглі і вважається, що за міжнародними стандартами, що саме ці області відчувають вплив збройного конфлікту, який відбувається на Донбасі. Тому що вони мають найбільшу кількість внутрішньопереміщених осіб. Це, звичайно, навантаження на інфраструктуру, на лікарні, на дитячі садочки. Тому вважається, що це області, які відчуваються найбільше. Ну і, звичайно, поранених також доставляють до Харківської, до Дніпропетровської, Запорізької областей. І вони бачать війну кожен день, насправді, ці області. А відпочинок у нас коли? А вже поїхали діти. Вже там? Вже там, вже так, там, вже красота. Поїхали. Скільки днів? Я хочу сказати, що не тільки до Грузії. Ще є один проєкт з Хорватії. До Хорватії майже 300 дітей, але з Донецької і Луганської областей, саме з районів, прилеглих до лінії розмежування. Я, власне, про 25 чоловік, ну дуже мало насправді. Дуже мало, але це була пропозиція грузинської сторони, скільки вони могли. Скільки запропонували? Скільки запропонували? Ми готові були вивезти більше. Ми більше вивезли, але грузинська сторона запропонувала 25. Це повна, якби, група до табору. І чому такий вік? Тому що, напевне, там будуть багато по горах якісь заходів, туристичних, навантаження, тому вони просили саме від 18 років. Ну, від 18 до 25 – це вже якби і не діти. Молодь. Тому ми кажемо молодь. А от до Хорватії поїхали від 10 до 15 років, і от третя група буде відправлятись на наступному тижні. Скажімо, діти-юнаки. Так, там від 10 до 15 років, і вони відправляються, там 3 групи, майже по 100 чоловік, там 80-85, 3 відправлення, вже 2 відбулись, і третє ось буде на наступному тижні. Це 300 дітей одразу чи по 100 таки? По 100. По 100, та 3 заходи. 3 заходи. Коли вже були? Вони повернулись тільки перша група вчора вночі. А скільки вони там відпочивали? А він близько 2 тижнів. 2 тижнів. А де саме? В Хорватії? В Хорватії, так. Там, так, а де саме? Я зараз не можу пригадати назву міста, тому що іноземні назви важко запам'ятовую, але поділяться, я думаю, враженнями, і ми вже більш можемо розповісти, як це було для дітей. Мета, звичайно, таких поїздок, щоб вони побачили за кордони, тому що більшість населення Донецької, Луганської областей, наприклад, не виїжджали зовсім за межі області, навіть не говорячи вже за кордон. Щоб вони могли побачити, як, що собою представляє Європа, якщо ми беремо Хорватію. А Грузії, щоб змогли молодь відпочити, там був інший трошки підхід. Там відбирали активних, які молодь громадянсько активна, приймає участь в громадянському суспільстві, в житті області активна, якісь заходи. А давайте ми зараз продовжимо це, з'ясуємо, кого, куди направили, давайте. І за яким принципом відбиралися, але буквально... Відбирали області саме. Але так. Буквально за кілька секунд, коли повернемось до студії. Пані Олесю, отож, бо так, Хорватію зараз ми поговоримо, давайте спочатку ще про Грузію. Давайте. Отже, 25 чоловік, дійсно. А вирушили ті, лише 25, бо 25 готові були прийняти. І по бажанні від 18 до 25. Чому? Там відбуватимуться якісь заходи спеціалізовані? Так, там буде якийсь, це штабір. Так. Тобто це буде походи в гори, це буде якесь активне туристичне навантаження, і тому дітей без батьків було складно на таку табірну відпускати. Тому це, до речі, була умова також приймаючої сторони, що вік повинен бути від 18 до 25, так, тому зрозуміло. Що вони ж несуть відповідальність, і тому повинні бути... Скажи, будь ласка, а куди саме, в який район Грузії? Ну, цей табір розташований в горах.
І там вони будуть відпочивати. А де саме? Ну, близько Тбілісі, але там десь ближче до гор. Вони будуть тільки там, чи що, якісь, не знаю, там є якісь кахеті, чи ні, якісь там, райони? Там є і туристичні якісь подорожі, і в горах. Тому угу. Вони я так вважаю, що коли вони повернуться, вони більш нам докладно будуть розповідати, де були, де були, що бачили, які та? Враження. Так, угу. Тому... А біля моря будуть? Здається, ні. Там ні. Більше тільки гори. Гори, так. Але там дуже гарно, повірте. Ви були в Грузії? Ні, але ми маємо проєкт, персонально я не була, але ми маємо проєкт з Грузією, коли вивчаємо досвід грузинів. Я була, коли вони приїжджали тут до Києва і розповідали свій досвід по внутрішньо переміщеним особам, які вона Грузія має. Є групи, які їздили і від міністерства туди відвідувати. Я, на жаль, ще не входила до такої групи, але, можливо, колись буду. В Грузії ще не була. Як і в Хорватії, до речі, але я була в Боснії і Герцеговині. Ну, теж непогано, абсолютно. Так, також дуже цікавий досвід по озброєним конфліктам, які мали місце в Єгославії. Ясно. Добре, давайте тоді про Грузію. Отже, різноманітні туристичні маршрути там заплановано, так? Від 18 до 25 років, тому що, ну, мають бути вже молодь, витривала, тому що це, звичайно, діти, додаткова відповідальність, тут можуть бути нюанси, так? Мабуть, цього хотіли позбутися. Або, навпаки, хотіли приділити увагу і молоді, тому що ми завжди кажемо, діти, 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 нічого не кажу, я нічого не проти, це здорово, але ж, начебто, 18-25 років ще теж не дуже дорослі. Так, не дуже дорослі. І, до речі, саме в студентські роки формується уявлення про світ, уявлення про соціальні відносини між людьми, коли вони стають більш дорослими. Тому, я думаю, це буде дуже корисно для України. Тим паче, що дійсно відбирали, наскільки нам повідомили, самі області відбирали за допомогою Міністерства молоді та спорту, відбирали найбільш активних. Угу. А організовували вже ми, разом з грузинською стороною, і там тобто, також можемо казати, що стороною. Це було під контролем Міністерства молоді та спорту, так? Ігор Олександрович, самовідбір. Саме то це треба ж даного набирати, щоб питати, як відбирали. А якщо так, стосовно це, але вони нам надсилали насправді матеріали, де розповідали, як вони відбирали. Вони вибирали найбільш активних людей, молодих людей, які в чому саме активність? Саме в громадянському суспільстві вони активні. Вони роблять якийсь захід для молоді. Вони активно щось в своїх студентських то беруть кірмани. Участь, можливо, в якихось акціях, фестивалях. Так. Тобто, які щось роблять для активно на підтримку України, на підтримку громад, які визначало все ж таки, визначало міністерство, правильно? Пропонували області, пропонували. А визначало Міністерство молоді та спорту, вони якби контролювали цей процес. А по Хорватії відбір повністю був на Луганській та Донецькій військово-цивільних адміністраціях. Вони відбирали дітей. Саме, щоб це були діти, які жили ближче до лінії розмежування найбільше. Там вони відбирали, а ми забезпечували, по-перше, сама ідея цього і самі переговори вів наш міністр Черниш Вадим Олегович, а забезпечували посольства, які знаходяться, звичайно, України в Хорватії та в Грузії, а оплачували нам дорогу, тому що та сторона приймаючи оплачує все там уже на місці, а саме дорогу оплачувала Caritas України, так, організація, так, чекайте, давайте, яка що з грузинами ми розберемося. Давайте. До хорватів ще не біжіть. А там і так вже все одно. Ну, давайте. Тобто, тож поїхали все, здихалися. Ні. Ні, вони ще будуть зустрічати. Харчуються як вони? Харчуються там же, там, в цім таборі, за рахунок приймаючої сторони. Все оплачує приймаюча сторона. Завдання було тільки туди дістатися. Тільки дістатися. Заплатити за квиток. Так, правильно, так. Я вас розумію? Туди. Туди, але самі діти нічого не платили. Ага. За квитки оплатила Caritas Україна. Це так. У них благодійна допомога така. Ми домовилися з ними, вони були дуже раді допомогти Україні і дітям з України. Саме тому вони оплатили повністю проїзд до Грузії і до Хорватії цих дітей. А, тобто фактично... І навіть також дали з собою, скажімо так, печення, яблука дітям в дорогу. Тому... Сухий сніданок. Так. Ну так, що то взагалі круто. На Донеччині ми звемо це тормозок. Ну, можна і так сказати. А скажіть, от, знову ж таки, молодь наша в Грузії, вони взагалі з гір там будуть спускатися чи ні? Так, їм будуть екскурсійні також. То буде та програма, буде, Тбілісі буде програма. Принаймні точно є, чи ні? Точно, вони до нього приїдуть. На зустрічі, можливо, зі своїми колегами. Можливо, я вам більше докладно зможу розказати, коли вони повернуться і поділяться своїми враженнями. Так, ви ж планували, це ні, ну...
те, що буде відбуватись там, ми кратко знаємо, що вони будуть там робити. Але подробиці будуть, коли діти повернуться, тому що це ж планувала грузинська і скільки дівчат, скільки хлопців? О, Боже, ми не рахували, але це баланс збережений. Ні, ну то 25 вже навпіл точно не ділося. Ну, може на одного когось або хлопця, або жінки більше. Катастрофа. Чому? Продовжимо зараз буквально за кілька секунд, і я поясню чому. Міністерство з питань тимчасово окупованих територій в дії. Скажіть, власне, тому що ви ж долучаєтесь до цих проєктів, ви їх ведете правильно. З якими труднощами ви зіткнулися і чи були вони взагалі? Чи все так от як по маслу? Ні, труднощі є, але це робота така. Є труднощі, звичайно, тому що багато бюрократичних моментів. Тобто спочатку потрібно було, щоб та сторона письмово звернулась до України. Потім, поки знайшли цей документ, котрий дійшов до міністерства. І це такі більш бюрократичні моменти, які потрібно зберегти. Ну і, звичайно, є хтось був зберегти бюрократичні моменти, ні, то не треба. Ні, не в тому плані, це бюрократичні моменти, які існують в будь-якій країні. Просто сприймайте це філософські. Так, потрібно їх просто воно подолати. Є, прожити їх треба, так, перейти. Так. Була проблема з виготовленням закордонних паспортів, тому що ви знаєте, що зараз дуже велике навантаження. Оце була проблема дійсна і не встигала. Звичайно, тому що зараз затримуються строки скрізь по країні, тому що не встигають друкувати ці паспорти. Бо всі чекали, що того без візу не буде, а виявилось, що він стався. І всі, без візу, і побігли всі. І черги, і довго це робиться. І що, як вам вдалося? Ви ж хабаря не давали? Ні, але ми телефонували скрізь, і саме навіть дійшли до підприємства, яке це друкує ці паспорти, і прохали, бо потрібно дітям з Донеччини пішити, вони пішли. То за скільки зробили це все? В строк, скажімо так. Достроково не зробили, а в строк, який згідно з законом, так? Тобто, умовно кажучи, когось відсунули, а вас туди запустили, днів. Правильно? 20 днів. Відсунули не можна так сказати. Зараз, здається, всіх відсовують. Це всім затримують строки. Це не є добре. Але можу зазначити, що, наприклад, я зробила собі закордонний паспорт в 16-му році біометричний, тому що я розуміла, що буде безвізовий надам. Просто практично, ви розуміли, що до того йде. Я розуміла, що це буде. Але, насправді, тут питання ще й політиків, які маніпулювали і казали, там ніхто ніколи не дасть безвізовий. Люди чули це, сприймали і думали, що дійсно не буде ніякого безвізового, нічого там робити той паспорт. А тепер ми бачимо зворотню ситуацію. Всі хочуть, а не встигає вже ані центри надання адміністративних послуг не встигають в чергу записувати і обслуговувати людей, ані підприємство не встигає робити вчасно паспорти. І це дійсно проблема. Так, добре, зараз ми не про то, то ми залишаємо. Давайте про дітей, про юнаків, які поїхали. Зможуть милуватися, покупатися, відпочити дійсно. Тепер давайте про Хорватію. Отже, перша сотня вже повернулася. Так, повернулася вчора вночі. Але ще не встигли враження. Що, враження які? Не встигли, бо вночі дітей вже питати про враження. А коли були? Ви ж мали якийсь телефонний зв'язок, так? Ви координували? Звичайно. Що там відбувалося? Як вони? Вони відпочивали саме на морі. Так. Їм було дуже цікаво, але це все, що вони знаю. Вони весь час на морі були і все? Ні, на екскурсії не так. Теж була екскурсія? Так, то в яких містах вони пам'ятають? Ні, Спліт вони бачили? Я не знаю. Я дізнаюсь, коли Палац Діокліціанта, римського імператора, ні? Ні, Хорватія. Ще не бачили, напевно, але я не знаю. Давайте так, діти будуть розповідати вже свої враження, і я поділюсь, прийду знову до вас і розкажу, як вони, може, приведу якусь дитину, яка вам розповість. Та, тепер ви вже точно, ви вже мусите, сказали на всю країну, тепер. Звичайно. Бачите, тому, зокрема, так, ви правильно показали фото, а звернули увагу, да, це римська архітектура. Так. Справа в тому, що імператор Риму був. Це багато там чого можна побачити, і море дуже гарне. Тому я сподіваюся, що воно буде дійсно добре. Адріатичне море. Так. Найчистіше. З одного боку Хорватія, а там Італія. А кудись вони ще виїжджали, окрім Хорватії, перебуваючи там? Ні, тільки Хорватія. Ні, тільки Хорватія. Тільки Хорватія. Зрозуміло. А тепер кажіть мені, будь ласка, а в даному випадку тут як визначали дітей, які вирушають до Хорватії? До Хорватії. Тут відбрала Донецька та Луганська військово-цивільні адміністрації цих дітей. Завдання було, щоб вони відібрали дітей, які живуть в районах, наближених до лінії розмежування. Принцип був вказаний, і вони відбирали. Перевірити всіх 300 дітей ми не мали змоги, звичайно, але
вони запевняють, що вони все зробили добре. І ми їм віримо, ну, якби, що це дійсно так. А як? Ви просто не перевіряли? Не знаєте, як вони це важко, перевіряли? Це важко перевірити. Чому? Тому що 300 та дітей дуже багато. І до того, що це хто? Заявки дійсно, подають? Чи... Так, вони відбираються через управління соціального захисту, кого знають, що там живуть діти, які там, ну, скажімо, не дуже заможні. І це відповідальність військово-цивільних адміністрацій. Вони відбирали, вони було поставлено завдання, що діти повинні жити близько до лінії розмежування. І я сподіваюся, що вони виконали його на 100%. Міністерство з питань тимчасово окупованих територій стверджує, що необхідно скільки до 40 мільярдів гривень для того, щоб забезпечити переселенців житлом. Звідки така цифра? Чи не більше вона, чи не менша? І яка роль у цьому держави має бути, на ваш погляд? Держава має створювати програми, які будуть допомагати. І тут потрібно внутрішньо переміщених осіб поділити на категорії. Кому потрібно просто допомогти, наприклад, був прийнятий закон 1954, який дає пільгову відсоткову ставку на кредити, на придбання житла для внутрішньо переміщених осіб. Потрібно зараз, щоб Кабінет міністрів зробив всю підзаконну нормативну документацію і запустив, виділив кошти, запустив нарешті цю програму. Поки що це йде дуже важко, бо Мінфін не хоче виділяти кошти на це, каже, гроші немає, але ви тримаєтесь, як завжди. Але внутрішньо переміщені особи також дуже активно себе проявляють. Хочу сказати, 4 вересня вони вже, я бачу, що запланували мітинг під Кабінетом міністрів, будуть вимагати фінансування цього закону, який був прийнятий і проголосований. Це одна категорія людей, яким потрібно просто трошки допомогти. Пільгове. Та це не кредит. Трохи, це просто допомогти налагодити життя. Так, так, так. Це, я маю на увазі, що вони не кажуть, забезпечити нас повністю, дайте нам безкоштовно. Так, але дайте нам принаймні пільги якісь, так, це кредит. Тобто, умовно кажучи, для нашої держави це пільги великі, значні для нашого міністерства. А насправді за кордоном подібний кредит – це шахрайський вважається, тому що відсоток там, ви знаєте, да, максимальний відсоток, так, у європейських країнах і в тих же Сполучених Штатів Америки, куди ми постійно дивимось. Від 2, ну, максимум до 4, це максимум. Так, це по кредитам, але і по депозитам у них 1-2%. Так, так. Тому це така комплексна проблема, і вона полягає в тому, що банківська діяльність у нас високоризикова і нестабільна, на жаль. Якби було банки такі ж надійні, як в Європейському Союзі, відсоткові ставки так теж були і по кредитам співставимі, і по депозитам. Але повертаючись до житла, є інша категорія людей, яким кредит, навіть пільговий, не допоможе взагалі. Тому що це дійсно категорія, наприклад, багатодітні сім'ї. Вони фактично не зможуть його виплатити. Не зможуть виплатити, в принципі. І що в цьому випадку? В цьому випадку зараз ми працюємо над іншим законопроектом, який буде виділяти, буде бальна система, так, яка надасть змогу рейтингувати, хто найбільш потребує цього житла в першу чергу. Пілотний проєкт має запрацювати КФВ, от згодна надати для пілотного проєкту, але потрібен закон. І от ми зараз працюємо над законопроєктом, який ми плануємо до кінця року, напевно, подати до Кабінету міністрів на погодження, а потім до Верховної Ради. Ну, дайте Боже, сил та терпіння вам в тому, бо не просто в нас час. Ну, ми тоді чекаємо на повернення, ви пам'ятаєте, з грузинами, так, з хорватами. І не забудьте, порахуйте, скільки було чоловіків і дівчат. Обов'язково, скільки. Бо 25 – то загальна хлопці. Цифра, ми маємо все ж таки визначитися, добре, хто там домінував. Хоча скільки чоловіків не було, все одно жінки чомусь домінують, не знаю про те. Дякую, що ви завітали до нас у студію. Це відкрита студія, програма. І тримаємо руку на пульсі.